У нас тут хто взагалі. А колись, коли він з поляками спілкувався, і вони йому щось каже, він каже yes, very yes. Very yes. Тобто не пропаде. У мене це топор на англійський. Який? Сокирний. Сокирний. Сокирний англійська мова. Сокирний англійська мова. А в інституті я здавав англійську мову на 5. У мене був свій перекладач. Оце Женя був. Женя. Він знає, сам прийшов приземний іспит. Зато така, я кажу, хто це такий? Я його перекладач, він мені гроші платить. Що ти? Ні, це історія зі школи. Я вчився в академії керівних кадрів. На звукорежисера, а Женя вчився... Авіаційний університет. НАУ. Вчився на перекладача. Я запитав у викладача, кажу, а з перекладачем можна прийти? Розсміялися, можна. Ну, я й прийшов. Взяв Женю, а на екзамені питає, а це хто? Та це новий хлопчик, звукорежисер, там, хай подивиться. А, ну, добре. Сидів, він все розповів. Потім вони ще довго сперечалися. У нас ще була дискусія. Що... Да, я вважав, що там білети просто неправильно складені були. Ну, там, да. Я доводив свою точку зору.